За останньою версією із Києва, саме керівник фіскальної служби Івано-Франківської області має очолити податкову Львівщини. Для одного із переможців конкурсу на цю посаду Маркіяна Мальського ситуація незрозуміла. Я не кажу, що вибирайте мене на голову податкової. Зовсім ні. Давайте мати когось, хто справді пройшов конкурс, кого слухали. Хочеться вірити в одне, що якщо є конкурс, є його правила, є комісія. В комісії було 30 людей, і хтось його виграв, навіть дві кандидатури. Ну чому не призначити? З березня часу було більше, ніж знаєте, багато можливостей, щоб це зробити. Чимало запитань, такі позаконкурсні призначення викликають навіть у народних депутатів. Чому саме ця кандидатура з'явилася, яка не була, не пройшла, скажімо, жорна громадського обговорення, аналізу прискіпливого? І також в чому причина, чому були відкликані або відхилені ті кандидати, які пройшли відповідно всю процедуру? Тобто, які є до них зауваження, що там не так? Чому у ДФС України порушили правила, встановлені самою ж службою, нині незрозуміло усім. Бо за цими правилами на посаді і її щойно призначений очільник Роман Насіров. До речі, Роман Михайлович пройшов точно таку саму процедуру, як ми. Він пройшов раду з кадрових питань, було визначено два кандидати. Після того прем'єр-міністр визначив одну кандидатуру. Але так як зараз зробили з громадськістю і довели її до такої точки кипіння, яка сьогодні є у Львові, на Львівщині, я, чесно кажучи, подивований. Я подивований тим, що з'явилися якісь треті, четверті кандидати. Саме тому під податковою активісти почали збирати шини. 18 громадських організацій написали листа у ДФС України, вимагаючи прозорих кадрових рішень. Ця людина не приймала участі в конкурсі, ми не розуміємо, чому призначають саме її. І тому ми просимо пана Насірова якось адекватно відреагувати. Тому що або нехай вони пояснюють, чому не призначаються переможці конкурсу, призначають новий конкурс, і ми запрошуємо цю пані прийняти участь в цьому конкурсі і, можливо, достойно перемогти. Звернення до фіскальної служби написав уже і керівник області. Очікує на єдине – призначать професіонала. Якщо цього тижня не буде відповіді, я в кінці тижня повторно ще раз, можливо, тоді вартує це зробити публічно, звернутися, щоб пошвидше призначити керівника. На сьогоднішній момент розглядаються 4 кандидатури, які я чув в коридорах Державної фіскальної служби. Я ще раз хочу сказати, для мене не важливі прізвища, для мене важливі принципи. А от львівські активісти на призначення керівника податкової чекатимуть лише до четверга, а далі обіцяють заблокувати будівлю. Ірина Вещишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.